І до новин спорту. Президент Федерації дзюдо Кам'янського Владислав Ніколаєв привітав юних спортсменів з прийдешніми святами. Разом з тренерами міста підбив підсумки року, що минає, та побажав у 2023-му ще більших звершень. Як юні дзюдоїсти Кам'янського проявили себе у 2022-му, дивіться в наступному сюжеті. Їх спортивне життя в одну мить перевернулося з ніг на голову, а війна усіма силами намагалася збити з поставленого курсу. Однак юні дзюдоїсти Кам'янського не по силах навіть такому ворогу. Всю свою міць спортсмени виплескували на татамі, приносячи рідному місту не одну перемогу у змаганнях, а їх старання не лишились непоміченими. Привітав спортсменів особисто президент Федерації дзюдо Кам'янського Владислав Ніколаєв. Ми приїхали вас поздравити з праздником Святого Миколая, привітати всіх, побажати вам щастя, здоров'я та гарного настрою. Вже традиційно Владислав Ніколаєв напередодні зимових свят вітає кращих дзюдоїстів міста. Тих, хто сумлінно працював протягом року, виводячи спортивне життя Кам'янського на ще вищий рівень. У стінах спорткомплексу зібралося 150 юних спортсменів. Серед них і 12-річна Дар'я Довженко. Несмотря на ситуацию в нашей стране, мне очень запомнилось то, что я получила свой первый пояс желтый. Я очень горжусь, что я этот пояс получила, я буду еще работать и буду больше достигать. Тримає високо поставлену планку дзюдоїстка Анна Ткачова. За цей рік дівчина встигла двічі виконати норматив кандидата в майстри спорту, перемогти в міжнародних турнірах, тричі стати чемпіонкою області та отримати коричневий пояс. А таке привітання – ще більший стимул досягти вершин, каже дівчина. Я заслужую на це. Я дуже багато тренуюсь, по 2 тренування кожен день, крім суботи. Було труднее всього, коли відключали світ. Ну, ми все одно нас не останавливали, ми тренувалися при фонариках. Ну, конечно, при подготовке к чемпионату Украины было тяжелее в таких условиях. Все-таки тренировки должны быть полноценные, а тут отключают свет, сирена мешает. Знеструмлення і постійні сирени загартували характери дзюдоїстів, кажуть тренери. Хоч і доводилося підлаштовуватися під події сьогодення, тренування відвідували з радістю. Тренувальні проводили нормально. У нас є було условия, де дітям бомбоубежище прямо в зданні в этом. Вони з удовольствием приходили на тренування. Даже вони, коли не можна було тренуватися, постійно дзвінки йшли, коли ми прийдемо на тренування. Вони стремились тренувати. А зараз задають питання, коли ми будемо участвувати в соревнованнях. Доказом сили духу юних дзюдоїстів Кам'янського стали численні перемоги в обласних та всеукраїнських змаганнях. Участвували, займали призові місця. Остання область, яка була, ну, дуже доволі прилично виступили. 3 чемпіони в нас, 2 вторих місця, 5 третіх місць. Це, як би, для міста хороший був результат. Президент Федерації дзюдо Кам'янського Владислав Ніколаєв каже, за цей рік юні спортсмени проявили себе чудово. Окрім солодкого присмаку гідних перемог, заслуговують і на смачні привітання. Тому напередодні свят кожен отримав подарунок. Це був традиційний захід. Поздравляли дітей з Днем Святого Миколая. Я кожного року підвели якісь ітоги цього року, хоча б і був важкий для дітей, та я вважаю, що ми справились. Дар'я Пшенішина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал відкритий.